Цьогорічний фестиваль української сучасної музики тривав у Нью-Йорку 3 дні. Оскільки цього року Україна відзначає 30-ту річницю незалежності, організатори намагалися використати цю важливу дату як один з лейтмотивів заходу. Ми намагалися з'єднати українських композиторів різних поколінь, почути ці голоси через генерації. Для мене, як для музикознавиці, бачити цю безперервність в історії української музики, спільні риси у техніці і в 1960-х, і в 2010-х роках просто неймовірно. Виступи музикантів були записані та підготовлені до трансляції заздалегідь. Марина Проходько, директорка з маркетингу фестивалю, розповідає, організатори побоювалися, що через онлайн-формат буде важко привабити аудиторію, адже за останній рік глядачі вже втомилися від віртуальних заходів, тому довелося багато попрацювати над зміною цієї парадигми. Ми пропонували партнерство з різними українськими організаціями за кордоном, не тільки в США, не тільки в Канаді навіть, а в Великій Британії, в Австралії і різних країнах. Тому в нас у цьому році аудиторія дуже-дуже різноманітна. Валерія Шолохова – українська віолончелістка, яка вже 20 років мешкає у Нью-Йорку. Каже, серед колег по цеху вона не знає більше жодного українця, який би грав на струнних інструментах. В Нью-Йорку не так багато українських заходів, так що мені було дуже приємно чути, що щось нове починається. Я дуже пишаюся, що я змогла грати в цьому фестивалі. Україна – це дуже чудова країна, і в неї дуже багато потенціалу. І я дуже пишаюся, як вона формулює свою ідентичність. І це дуже важливо для мене персонально. Колега Валерії по сцені, білоруський кларнетист Глеб Канасєвіч, який вже вдруге брав участь у фестивалі, каже, для американської аудиторії захід має і потужну освітню складову. Важливо показувати широту та складність того, як швидко змінюється громада та країна, їхній ландшафт та культура. Я також вражений тим, як різні українські організації об'єднують зусилля заради ствердження ідентичності. За словами Дори Хом'як, президентки громадської організації «Разом», яка і заснувала фестиваль, одна з амбітних цілей проєкту – вивести українську музику на новий світовий рівень. Хочу колись зайти в Лінкольн-Сентер на концерт Нью-Йоркської філармонії, послухати музику. Я хочу відчинити програмку, я хочу, щоб там був композитор з України. І я розумію, що це є довгий шлях і це забере багато часу, але цей фестиваль другий рік вже є ще один крок в ту сторону. Організатори планують продовжити знайомити американську аудиторію сучасною українською музикою і сподіваються, що наступного року фестиваль відбудеться в реальному форматі на престижних нью-йоркських майданчиках. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.